Як економити енергоресурси? Більшості утепляємо вікна. Стараюся економити, але тепло є тепло. Включаємо десь о 6-5 годині і виключаємо десь під вечір вже більше, як лягаємо спати десь так. Ну як економити? У нас вікна пластикові та і все, іначе ніяк не можемо. З вечора і до вранці стараємося вже вимикати, бо самі розумієте, які часи, трошки економимо. Треба економити, ну а що робити? Та економимо, бо коли нас у хаті немає, то виключаємо конвектор. Бо мусимо. І на дрова робимо, і так, і на газ. У мене не може економити, у мене малі діти, так що мусить горіти газ так, як має горіти. Ну, в день збавляю, ввечері маленько додаю, отак от і економлю.